Підпільний цех, незаконну діяльність якого організував 37-річний підприємець, діяв поблизу Тернополя. Ковбаси та м'ясну продукцію виробляли в антисанітарних умовах, продукти не маркувались, як це передбачено законом, кажуть податківці. Співробітниками податкової міліції у цеху виявлені та вилучені м'ясні та ковбасні вироби, на яких відсутні маркування, сировина та обладнання для її виробництва на загальну суму понад 200 тисяч гривень. Стосовно організатора діяльності підпільного цеха складено протокол про адміністративне правопорушення за частиною 1 статті 164 Кодексу України про адміністративне правопорушення, який направлено до суду для її розгляду. Зі слів Дмитра Пожлякова, за порушення порядку провадження господарської діяльності передбачено адміністративне стягнення, тобто штраф у розмірі від 340 до 1700 гривень з конфіскацією виготовленої продукції та всього обладнання. Крім цього, матеріали за фактом направлені до міжрайонного управління Державної санітарно-епідеміологічної служби, яке у свою чергу прийняло рішення про повне вилучення продукції з обігу у торгівельних мережах та заборону подальшого продажу. Податківці розповідають, що таких фактів незаконного виготовлення продукції нині чимало. Їх реєструють по кілька разів у рік.